Верцвітпро додано можливість вказувати ставки ПДФО 18% та воєнного збору 1,5% товарам, послугам для відображення в фіскальних чеках. Для цього потрібно виконати наступні дії. Відкриваємо довідник номенклатура. В даному прикладі довідник порожній, отже натискаємо «Створити новий запис». Якщо ж в довіднику присутні записи, для яких потрібно встановити ставки ПДФО та воєнний збір, натискаємо «Редагувати». Вказуємо назву товару послуги, ціну, встановлюємо відмітку ПДФО та військовий збір. Далі вказуємо літери кирилицею для цих ставок, що будуть відображатись на чеках. Літери для ставок користувач вказує на свій розсуд, головне, щоб кожній ставці відповідала власна літера і не повторювалась для інших податкових ставок. Та натискаємо так, щоб зберегти налаштування. Після того, як в довідник номенклатура було внесено всі потрібні налаштування, можна приступати до формування чеків в програмі. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube. Посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.